Власниця картина, яка дуже чіпляє за саме серце, вражає, коли дивишся на ту розіп'яту Україну. Бо то колись переживала і Польща. Те саме. І я то розумію, що то є і наша війна. Польща колись була розіп'ята москалями. І тепер москаль розпинає Україну. І ми так само, як Ісусові, так і Україні хочемо допомогти. Не приховує емоцій від плакату «Українська Голгофа» польський волонтер Богуміл Томасевич. Разом з іншими однодумцями він приїхав на реставрацію костелу монастиря домініканок у старому місті Кам'янця-Подільського. Каже, часом навідується до вже відреставрованої зали костелу, де представлено виставку плакатів Володимира Карвасарного. Хмельницький художник розповідає, почав їх створювати з травня 2022 року. Кожному із них митець відобразив свою реакцію на вторгнення росіян 24 лютого. Перший плакат – це є там нашестя, а останній – це українська плащаниця. В даному випадку це роботи оригінальні і це виставочні роботи, тому що плакат мусить друкуватися. Це його така природа, природа як вуличне мистецтво, інформаційне, провокативне. Глядач це все знає. Йому потрібно тільки якби спровокувати, дати якісь ключики. Про те, що жанр плакату передбачає провокацію на емоції, говорить і мистецтвознавиця, кураторка виставки Інна Березіна. А разом з тим, не всі плакати б'ють в лоб. Деякі ідеї неоднозначно читаються. Це, на мій погляд, це основна задача мистецтва. Коли глядач, який стоїть біля роботи, неважливо, що це плакат, живописний твір чи графічний, він додумує своє. Тут є і прив'язка до міст, що найбільше постраждали від російської агресії, і сатиричні зображення російського президента, порівняння його з Гітлером і патріарх російської церкви, і релігійні мотиви. Загалом виставка налічує 50 робіт, каже художник. Єпископ Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський говорить, монастир домініканок, що є пам'яткою архітектури та належить до заповідника, Римо-католицька церква нині реставрує. В залах, зокрема, в цій, де діє виставка, планують створити музей. Церква, держава разом спільно працюємо для людей. Ми ж не працюємо для себе, ми не закрилися, так? А ми працюємо, хай це буде, допомагає тим людей, які сюди приходять. Це важливо для того, щоб людина не знову, не, як кажуть, не зробила ті самі помилки, ті самі гріхи, що зробили колись, щоб ми вчилися на історії. За його словами, виставка плакатів буде експонуватись у костелі до кінця червня. Діана Колесник, Світлана Крентовська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.